Епергін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Ну і на тлі а, цього візиту Ван і до Москви глава МЗС Китаю Цінь сьогодні заявляє, що Китай глибоко стурбований тим, що війна в Україні нібито виходить з під контролю. І одразу ж додає, що війну розпалює, нібито ні, не Росія, а Захід. Китай глибоко стурбований безперервною ескалацією конфлікту та можливістю виходу ситуації з-під контролю. Ми закликаємо відповідні країни заходу негайно припинити розпалювати вогонь, звинувачувати Китай і розкручувати риторику сьогодні Україна, завтра Тайвань. Ну, і разом з тим, після заяви держсекретаря США Антоні Блінкена про те, що Китай може все ж таки розглядати питання постачання летальної зброї в Росію. А Пекін вибухнув і заявив, що США не мають права диктувати, що і кому продавати Китаю. Однак таке занепокоєння поділяють і в Європі. Зокрема, глава Євродипломатії Жозеп Борель заявив, що для ЄС буде червоною лінією, якщо Китай дійсно надасть зброю Росії для війни проти України. Він запевняє, що під час розмови з китайським дипломатом Ваном і в Мюнхені. А попередив його про наслідки. Однак Ван і запевнив Бореля, що Пекін, нібито, не планує йти на такий крок. Ну і, до слова, позицію Бореля підтримали ще й міністра закордонних справ країн-членів Європейського союзу, і так само застерегли Пекін не переходити цю межу.